Гірше, ніж ковід. Поки весь світ зосереджений на коронавірусі, на другий план відійшли інші, не менш страшніші хвороби. До таких медики відносять поліомієліт – гостре вірусне захворювання, яке призводить до паралічу та навіть смерті. В Одесі темпи щеплення від поліомієліту зменшились. І в цьому, кажуть, винна пандемія. Це було зв'язано з ковідом, тому що, во-первых, многі лічебні учреждения не работали или работали в ограниченном режимі. И многие родители отказывались от вакцинации по этим причинам, потому что болели дети. Одещина у лідерах серед областей України із низькими темпами вакцинації від поліомієліту. У регіоні лише 75,5% дітей отримали щеплення, а це вкрай мало. Повинно вакцинуватись 95%. Лише при таких показниках виникає колективний імунітет. Поліомієліт може поражати человека любого возраста. Но наиболее опасен, конечно, для детей до 15-16 лет. Первое. Второе. Летальность. Летальность 5%. То есть это из каждых 100 заболевших 5 человек, 5 детей может умереть. Третье. Из каждых 200 заболевших 1 человек может быть инвалидизация. До 14 років дитина повинна отримати 6 вакцин – у 2, 4, 6, 18 місяців та у віці 6 і 14 років. Перші два – інактивовані щеплення, які роблять дитині у стегно. Інші приймають у вигляді капель у рот. Заболевание передается от человека к человеку, возбудитель находится в фекалиях и передается фекально-оральным путем, то есть загрязненные игрушки, загрязненные руки фекалиями, ребенок, не моя ручки, трогает рот и так себе передает возбудителя. Поэтому у всех детей, у кого есть признаки вялого переключа, обязательно набираются фекалии на исследование. МОЗ розпочала кампанію боротьби проти поліомієліту. Зараз фахівці відбирають дітей до 6 років, які жодної вакцини не отримали. Таких в Одеському регіоні біля 8 тисяч. Дані про щеплення дітей надають сімейні лікарі. До них і звертатись, якщо хочете зробити щеплення своїй дитині і вберегтись від смертельної хвороби. Вікторія Синько, Андрій Колодій, Медіаінформ.